Когда-то сказка про музыку. И так шел шестой день. Да появилась музыка. Как это случилось, никто не понял. Но от нее всім стало хорошо. Вони боролися за Україну, за нашу свободу. 14 жовтня, 70 років УПА. Київ, Покрова, ж боротьби. 70 років УПА! Перевищувати 10% від доходу сім'ї. Комуністична партія України. Повернемо країну народу. Політична.